візьмемо квартиру 20 квадратних метрів. Якщо там розіб'ється одна неонова лампочка, це ртутна, так, то воно вже перевищує гранично допустиму концентрацію 60 разів. Жителька Ярмолинець Наталія Беренда таких неонових ламп денного світла у лісі знайшла 100 штук. Я вигулюю свою собачку, я побачила тут таку свалку оцього ртутних ламп. І ну, ми там подивилися, хотіли забрати, говорять, що знайшли два чеки, там було, що львівський магазин, вулиця така, не пам'ятаю, яка там вулиця. Ми думаємо, що це привезли з Львова, тому що в нас такого немає, навіть підприємства великого. За словами Наталії Беренди, місцеві волонтери зорганізувалися, аби прибрати знайдені лампи. Ми організувалися і виїхали на місце, от, щоб подивитися, прибрати це зараз. Спершу 5 мішків викинутих ламп денного світла вивезли працівники лісгоспу, розповідає лісничий Анатолій Жилюк. Прибирали силами працівників лісгоспу. Що ми змогли, прибрали, це загрузили на автотранспорт і вивезли до Хмельницького, до спеціалізованого підприємства, яке займається утилізацією. Ще 3 мішки зібрали волонтери. Окрім ламп денного світла, також прибрали у лісі, каже Ярмолинецький селищний голова Андрій Шутяк. Зібране сміття трактором вивезли на полігон побутових відходів. Домовились про зібрання, ми готові допомогти, задіяти і людський ресурс в цьому плані. І заодно, як вже тут здійснювали прибирання у лісі, да, цих ламп, заодно ще прибираємо сміття, яке також було поруч. За словами Андрія Шутяка, за незаконний вивіз сміття планують підвищити штрафи. Ми приймаємо сьогодні правила благоустрою, де будуть досить жорстокі і, скажімо, не жорстокі, а в плані високі штрафи за такі речі. На місці, де знайшли лампи, працювала слідчо-оперативна група, розповідає старша інспекторка з комунікацій Хмельницького районного управління Нацполіції області Людмила Берестовська. Дана подія зареєстрована в журналі єдиного обліку, по ній будуть проводитися перевірка. Знайдені лампи денного світла волонтери відвезли в екобус в обласному центрі, що й приймає небезпечні відходи, каже координатор проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Іван Підопригора. Екобус працює для Хмельницької територіальної громади, тобто для всіх мешканців, які живуть всередині цієї громади. Він працює на податки цих людей. Тобто люди приносять свої відходи, і екобус заключає договори з спеціальними ліцензованими компаніями і здає всі небезпечні відходи для цих компаній. Екобус функціонує за бюджетні кошти міста, але він функціонує для людей, які також мають договори зі спецкомунтрансом, тобто Хмельницьким комунальним підприємством. За словами Івана Підопригори, те, що в екобусі прийняли небезпечні відходи від Ярмолинецької територіальної громади – виняток з правил. Лампи, які прийняли в екобусі вчора, це був радше виняток, тому що їх привезли за межами територіальної громади міста Хмельницького. Відповідно, звісно, ми не можемо приймати ці відходи за межами міста Хмельницького. На думку голови обласної організації Товариства охорони природи Юрія Резнікова, у лампах денного світла небезпечним відходом є пари ртуті. Михайло Жила, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.